Друзі, я довго чекав, я хотів побачити справжніх пожежників. Дивіться, я їх побачив. Ось вони такі, такі роботящі. Вони вже зробили перекур і стали біля столика. Напевно, вони їдять бутерброди. Так, якщо почекати, то вас теж пригостять бутербродом. А подивіться, як зверху чудово щось горить. Як чудово тече вода і як чудово працюють люди. Отакі би розваги киянам не тільки на Євробачення, а щодня. І ми би зажили значно веселіше. Тоді б не треба було знімати вам це відео, ви би не лайкали його, ви би не підписувались на канал і не коментували. Ми би всі просто робили свою роботу або просто відпочивали, а не писали на YouTube якусь таку херню. Тож чекаю ваших коментарів, лайків, шарів та підписів на канал. Лишайтесь зі мною, ваш почекун.